професія рятувальника – це є не тільки набір певних букв. Насправді це дуже сильна професія і вона максимально потрібна у теперішній період, адже насиченість життя людини, наскільки різноманітна тих типових небезпек від житлового сектору до побуту, до різних надзвичайних ситуацій, куди рятувальники задіюються при пошуку і людей у горах, і на ліквідацію пожеж, на ліквідацію різних надзвичайних ситуацій, повені тепер недавно, які були у нас. Люди нашої професії повинні бути завжди напоготові, чудовій фізичній, психологічній формі, щоб у будь-який час при сигналі тривога чесно і якісно надати допомогу. Хочеться у Дні свята привітати всіх рятувальників, побажати їм менше тривожних викликів, менше тих небезпечних ситуацій, як завжди у нас говорять, сухих рукавів.